Хустський міський стадіон потребував реконструкції вже давно, і тільки минулого року у нього з'явився такий шанс. Реанімувати об'єкт влада зібралася за 2 роки за державний кошт у співфінансуванні з містом. Перше за 25 років незалежності бюджетний комітет майже в повному складі відвідав місто Хуст і спортивну нашу арену, наш стадіон, де було прийнято надзвичайно серйозно принципове рішення, щоб розпочати реконструкцію нашого міського стадіону. Тоді були певні домовленості, що це буде базовий стадіон для збірної України по легкій атлетиці. Тож роботи стартували торік, зроблено вже чимало. Загальний об'єм складає 36 245 тисяч гривень. Це надзвичайно велика сума. І я зараз хочу сказати, що початок є вже. За минулий рік ми освоїли 9 мільйонів 850 тисяч гривень. По периметру стадіону встановили нову огорожу. На території викорчували старі дерева. На запасному полі здійснили дренаж і проклали комунікації. Крім того, розпочали будівництво санвузлів та виконали інші земляні роботи. Наразі вони тривають, прокладають нові каналізаційні труби. Свою частину в бюджеті на цей період ми заклали, це 2 мільйони гривень. Це наша частина. Очікуємо, що нам також допоможуть із соцеконома міста Києва другу частину. Проектом ще передбачені футбольне, гандбольне, баскетбольне поля та волейбольний корт зі штучним покриттям, а також нова трибуна для вболівальників. Однак наразі не без нюансів проект коригують. Зокрема, враховують ще реконструкцію центрального в'їзду на стадіон, заміну електронного табло та полив газону на головному футбольному полі. Зараз знаходиться на експертизі на центральній частині спортивної площі алеї стадіона. У нас є адміністративне приміщення, де зроблений проєкт на реконструкцію внутрішньої частини. Ми би там хотіли зробити невеличкі кімнати готельного типу. Хустяни ж уже чекають на відкриття оновленого стадіону, однак активно відвідують його і сьогодні. До прикладу, наша знімальна група зустріла тут цілу родину. Пан Олексій приїхав сюди разом з доньками, аби покататися на велосипедах. Я люблю кататися на велосипеді. А ще можу кататися на самокаті інколи. А на стадіоні часто ти катаєшся? Угу. Ми тут часто, ми тут живемо поряд. Тут більше ніде проводити час вільний, тому ходимо сюди. Ми надіємося, що буде добре. Тренування у секціях для дітей також не припинялося. Буде багато файн, просторно буде, замінять дорожки, буде найкраще. Займаюся легкою атлетикою. Займаюся в основному спортом. Мені здається, що не вистачало нових доріжок. Після реконструкції Хустський міський стадіон має стати потужним спортивним комплексом державного рівня і європейського взірця.